Ми зібралися сьогодні для того, щоб зійшов на воду новий десантно-штурмовий катер. Катер, який зміцнить наші військово-морські сили, зміцнить нашу обороноздатність. Я хочу сказати, що морські традиції України, вони налічують тисячорічну історію. Згадайте 911 рік, коли київський князь Олег провів дуже вдалу десантну операцію, висадившись в Візантії і взявши в облогу Царград. Тоді він прибив свій щит, як літописи розповідають, до ворот Царграду. І ви знаєте, тисячі років, безумовно, нас зобов'язують захищати наші морські кордони, посилювати наші морські традиції. Україна – велика морська держава. 1320 кілометрів – це протяжність наших морських кордонів. 72 тисячі квадратних кілометрів – це площа виключно морської економічної зони України. І на превеликий жаль, агресія, яка п'ятий рік поспіль продовжується проти нас, яку проводить проти нас Російська Федерація, вона не тільки полягає в сухопутних бійках на Сході. Це не тільки окупація Криму, це спроба повністю домінувати в Чорному Азовському морі. Російська Федерація постійно збільшує свою присутність в Азово-Чорноморському басейні. Вони діють цинічно і нахабно. Ви знаєте, як останні місяці Російська Федерація намагається практично заблокувати судоходство в Азовському морі. Забезпечити морську блокаду, фактичну морську блокаду наших українських портів в Азовському морі. І безумовно, ми повинні протидіяти цій навалі. І саме тому Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо посилення нашої військової присутності в Чорному і, в першу чергу, в Азовському морі. Посилення спроможності наших Збройних сил, військово-морських сил щодо протидії російської агресії на всьому узбережжі від Чорного до Азовських морів. І сьогоднішня подія – це якраз один із шляхів реалізації цих завдань, які поставила Рада національної безпеки і оборони, указ, підписаний президентом нашої держави. Я хочу сказати, що сьогодні, коли ми з вами спускаємо на воду десантно-штурмовий катер, а що важливо, це перший зразок серії важливого проєкту 58503 під назвою «Кентавр». Це перший серійний катер, який поступає до наших військово-морських сил. І я хочу щиро подякувати нашим виробничникам, нашим професіоналам, які виробляють продукцію, що нічим не поступається аналогам, світовим аналогам. Цей катер нічим не гірше російського «Раптора». Він не поступається катерам такого класу країн НАТО. Він має потужну зброю, він має можливість рухатись швидкістю 40 вузлів, він може десантувати 36 морських піхотинців. І що важливо, достатньо потужна система озброєння, і ракетне озброєння, і бойові модулі, вони мають систему стабілізації, яка дозволяє точно вражати ціль, не зменшуючи ходу катер. Я ще раз хочу подякувати всіх виробничників, інженерів, конструкторів, тому що це повністю українська розробка, від креслень і до вже готового катеру. Я переконаний, що наш фронт, який проходить не тільки на Сході, не тільки на Півдні, він проходить через кожне підприємство оборонного комплексу, через серце кожного патріота. Цей фронт зміцнюється, і щодня ми збільшуємо свій потенціал, щодня ми просуваємось до нашої з вами спільної перемоги, до звільнення нашої рідної землі. Я хочу побажати, щоб наші військові моряки, морські піхотинці,
які будуть виконувати важливі бойові завдання, завжди перемагали і з перемогою повертались живими і неушкодженими. Нехай Господь береже всіх наших військових, всіх вас, шановні друзі, ваші родини і, безумовно, нашу рідну Україну. Слава Україні! Героям слава!